Добрий вечір. Мене звуть Денис Бігус і в ефірі програма антикорупційних розслідувань «Наші гроші». Програма, яка виконує свої обіцянки, тож дивіться сьогодні у випуску. Арсенове військо. Кого озброює міністр внутрішніх справ? Нагородну зброю я вручав і буду вручати. Це повноваження міністра і це добра справа. Кольт урівняє. Чи допоможе прем'єру Гройсману автомат прийняти новий бюджет? Зброя в мене є. Пістолети, штурмові гвинтівки, кулемети – те, що є на озброєнні у провідних спецпідрозділів світу і у чиновницько-депутатського корпусу України. Три місяці тому ми розповідали про тисячі одиниць нагородної зброї, яку МВС роздає невстановленим особам. І пообіцяли їх встановити. Тож зараз Мар'яна Мотрунич розповість про те, хто ті цивільні, яких озброює МВС. Які в них посади? Чим саме їх озброюють? Єдине питання, яке залишиться без відповіді, це за що? Однак, знаєте, там в МВС теж не надто в курсі. Отож, про кабінетні війська України. Мар'яна Мотрунич. Зброя не для кожного. Для звичайних громадян доступні пневматичні, травматичні і газові пістолети. А от вогнепальні короткостволи поза законом. Отримати бойовий пістолет, навіть більше, автомат чи кулемет, можна лише як нагороду. Наприклад, від міністра внутрішніх справ. І МВС щедро відзначає зброєю не тільки своїх зразкових співробітників, а й тих, хто не має до силового відомства жодного стосунку. Нагородну зброю я вручав і буду вручати. Це повноваження міністра. І це добра справа. МВС не розкриває імена нагороджених, та й самі володарі вбивчих подарунків не надто говіркі. Я все сказав. Я зброю не ношу, але зброя в мене є. Ну, подарували, добре. Щедрість МВС за головування Авакова просто не знає меж. За час свого керівництва міністр роздав понад 2000 екземплярів зброї. В МВС стверджують, що це за подвиги під час антитерористичної операції в основному. Так, у нас багато відзначених цією відомчою заохочувальною відзнакою, але вони всі, весь цей процес пов'язаний із війною передусім. Більшість цих людей – це поліцейські, це гвардійці, це ті люди, які скоювали подвиги, ризикували життям під час проведення антитерористичної операції. Щедрість не лише в кількості, а й в асортименті. Два місяці тому наші гроші аналізували перелік нагородної зброї. В нагородних листах за скромним пістолет ховались і справжні штурмові гвинтівки. Наприклад, пістолет «Форд-221», дата видачі – квітень 2015-го. Нема такого пістолета «Форд-221». Це штурмова гвинтівка, це зовсім інший клас зброї, це військова зброя, якою озброюються солдати як індивідуальна зброя. Тобто це зброя з довжиною ствола там порядка 360 мм і більше, і з зовсім іншим боєприпасом. Тобто по класифікації це дуже сильно відрізняється від пістолета. Знайшовся навіть німецький Heckler & Koch, який стоїть на озброєнні світових контртерористичних підрозділів. В Україні лежить в когось в шафі. МП5КА4 – це зовсім не пістолет. Це супер бойова штучка, яку використовують спецпідрозділи в світі штурмові. Це короткий пістолет-кулемет німецької фірми Heckler & Koch, який коштує багато грошей. Це версія Kurz, тобто короткий МП5. Ну, це така штука, яка має дуже потужну вогневу дію на близьких дистанціях. Це зовсім не пістолет, далеко не пістолет. Коли ми аналізували оті нагородні списки, в них не було імен. У МВС сказали, що там суцільні, спеціальні, секретні бійці, вони таємні. Окей, відповіли ми, нам якраз потрібні ті, хто не бійці. Але тоді з'ясувалося, що МВС не може нам дати імена, тому що нагороджені можуть бути проти. Не дивуюсь. Три місяці ми бомбардували МВС запитами і частину імен, на щастя, вибили. Знаєте, там дійсно той ще спецназ.
Крім співробітників силових структур, міністр Аваков нагороджує зброєю народних обранців і їхніх помічників, урядовців, суддів, прокурорів, журналістів і приватних підприємців. І все це за особливі заслуги в захисті конституційних прав і свобод людини і громадянина, зразкове виконання службового і громадянського обов'язку, виявлені при цьому честь і доблесть. Та якщо спитати в МВС, чим відзначились цивільні, то тут пригадують лише два показові приклади. Це різні цивільні особи можуть бути. Це, скажімо, водій маршрутного автобусу в Дніпрі, який намагався зупинити злочинця кривавого, який застрелив поліцейських. Це може бути, ну, скажімо, відомий руфер Мустанг, який розмалював зірку в Москві. Імена інших героїв не називають, хоча ця відзнака така ж сама, як і грамота чи подяка, тому мала би бути відкритою. Просто замість грамоти вручають зброю. Це не державна нагорода, це почесна відзнака. Тобто, фактично, те ж саме, що подяка чи грамота, там, як старий холодильник розігрів. У перший рік на посаді міністра Аваков нагороджував вищі щаблі. Прем'єр-міністру Арсенію Яценюку дістався ізраїльський пістолет Jericho 941 FBL. Деколи його називають Baby Eagle від Desert Eagle, тобто він маленький. Хороший пістолет. За рік Яценюку в МВС видали й серйознішу іграшку – кулемет «Максим». Міноборони на додачу відзначило прем'єра раритетним пістолетом-кулеметом «Томпсон» зразка 1928 року. Вас інтересує очередний раз пулемет Яценюка? Да, он есть. Озброїли в Авакова й нинішнього прем'єра Володимира Гройсмана. І значно серйозніше, ніж попередника. У 2014-му Гройсман отримав такий же пістолет, як і в Яценюка – Jericho. А потім в МВС нагородили Володимира Гройсмана тією самою штурмовою гвинтівкою «Форд 221» з коліматорним прицілом «Мепро-21». Це копія ізраїльського автомата «Тавор». Це штурмова гвинтівка ізраїльської армії, яка використовується сьогодні в піхотних бригадах в Ізраїлі. Штурмова гвинтівка, приціл теж ізраїльський, «Мепролайт М-21». Це військовий штатний приціл, який був зроблений для ізраїльської армії. Він надійний, хороший, простий приціл. Це бойова зброя для армії. Сам прем'єр говорити про своє озброєння не хоче і моментально змінює тему. Ні, я зброю не ношу, але зброя в мене є. Я не використовую зброю у своїй діяльності. Я окремо хотів би ще сказати про бюджет. До речі, про бюджет. Штурмова гвинтівка «Форд 221» знаходиться на озброєнні спецпідрозділів МВС, спецпідрозділів СБУ і елітного спеціального бійця Кабінету міністрів України. Чи допоможе автомат прем'єру Гройсману вчасно прийняти бюджет, коли він приїде представляти його у парламент? Тут можна багато пофантазувати про роль калібру 5,45 або 7,62 у бюджетному процесі України, але коротка відповідь – ні. Не допоможе. Тому що МВС, як справжні збройні барони, постачають обидвом сторонам. Коротше, там, в сесійній залі, теж багато стволів. Влітку Арсен Аваков повідомив, що нагородив зброєю 97 депутатів, як заведено, без імен. Серед наказів, які ми отримали від МВС, є прізвища кількох народних обранців. Б'ютівець Валерій Головко та однопартієць Авакова Микола Княжицький з Народного фронту отримали вітчизняні пістолети «Форд 1705». Ще один б'ютівець Олександр Дубовой тепер з пістолетом «Глок 17». Радикалка Оксана Корчинська – американський «Кілтек». У вас «Кілтек», правильно? Все абсолютно вірно. «Кілтек» – найбільш легкий і компактний пістолет американського виробництва 90-х років. Ви самі вибирали модель? Ні, я не вибирала, тому що я просила оптимально те, що я до сих пір діючий координатор штабу АТО. Кожен тиждень, другий після сесії, я провожу на фронті. Ця зброя зі мною вже більше півтора тижня. Це єдина мій самозахист, котрий в зоні АТО. Коли я знаходжусь вже там, ну, майже 2 роки. Радник Авакова Зорян Шкіряк – один з найвідоміших нагороджених. Він залюбки показує «Глок», отриманий від МВС, хоч має ще і «Форд 17». В мене є нагородна зброя, я цього ніколи не приховував. І, власне, я не бачу в цьому яких проблем. Це питання і рішення, яке приймає міністр внутрішніх справ. У мене немає автомата. Дякувати Богу, він мені в житті не потрібний. Хіба що на фронті.
Насправді, у жовтні 2014 року радник міністра внутрішніх справ і стратегічного аналізу та прогнозування отримав АКС-74 – автомат Калашникова. І саме ця посада вказана в декларації Зоряна Шкіряка за 2014 рік. А скільки від Авакова ви отримали одиниць зброї? Ви ж запити зробите, отримаєте. Нагородна зброя в мене є. Дякую. Навіть проглянувши наказ про власну відзнаку, Зорян Шкіряк заперечує існування такого документу. Це бред, чесно. От я навіть більш того, от ви мені прислали, навіть я подивлюсь, розберусь. Тому що це просто маячня. Не менш змістовну відповідь надав щодо свого револьвера «Альфа» київський голова Віталій Кличко. Я військовий. Ви це про це не знаєте? В запасі, правда? Ну, ви не співробітник МВС. Ви не думали відмовитись? Якщо вам потрібно... знаєте що? Питання це... Цей вопрос не стоїть виведеного яйця. Якщо вам цікаво, я можу... Цей вопрос не принципіальний. Мене пригласили на особисті заходи, присвячені, я не пам'ятаю, до якої дати, і вручили це. Тобто... Питання, що я тримаю за це? Ні. Нагородили? Дуже добре. Якщо це питання вас так турбує, я можу вам подарувати її. Тобто у мене це не заборонено, чи подарувати. Відзначили секретаря Київської міськради Олексія Резнікова. Отримав пістолет «Таурус». Олексій Резніков, хоч і прихильник руху за легалізацію зброї, та не береться коментувати міністерську відзнаку. Можете прокоментувати, як вас нагородили пістолет? Ні, не можу. Просто не все можна говорити сьогодні. Люди, яких відзначають, вони є якісь речі, роблять, які не завжди публічно сьогодні в країні можна говорити. Золоті слова. Знаєте, я дивлюсь цей список нагороджених і розумію, це люди, які 100% роблять щось, про що говорити публічно не варто. Інакше, чому б МВС приховували їхні імена, так? Тим не менш, у міністерстві більшість нагороджень пов'язують за то. І самі нагороджені, де прямо, а де дещо туманно, ув'язують свою нагородну зброю саме з військовими діями. Окей, давайте продовжимо формувати наш елітний спецзагін. На п'ятому каналі традиційно час підсумки дня. Доброго вечора. Телеведуча п'ятого каналу та дружина міністра інформаційної політики Яна Конотоп. Її завдання були настільки таємними, що в міністерстві навіть не пригадують, за що нагородили її зброєю. Наскільки я відомо, Яна Конотоп до МВС не має ніякого відношення, її нагороджувала не Міністерство внутрішніх справ. Мова про іншу нагородну зброю телеведучої. Раніше наші колеги із слідства інфо розповідали, що міністр оборони Степан Полторак подарував Яні Конотоп до дня її народження у 2015 році компактний пістолет ПСМ. Конотоп пояснила, що це для захисту родини. Та їй вже було чим захищатись, Аваков випередив Полторака. МВС нагородило Конотоп зброєю ще влітку 2014 року, хоча про це і не пам'ятає. Чому ви стверджуєте, що її... Бо в мене є наказ. Покажіть мені його, я не бачу. Тобто в мене цього документу нема. Ви говорите, що він віртуально десь є. Показуємо. Ось наказ. Пістолет Glock 17 калібру 9 мм. Підпис міністра Арсена Авакова. Glock коштує в середньому $650 за кордоном. В нас він коштує в середньому там менше $2000. Запитуємо в чоловіка Яни Конотоп, міністра інформаційної політики Юрія Стеця, про озброєну жінку. Але він не знає, за що їй дарують вогнепальну зброю міністри і нічого не може з цим вдіяти. І що мені з цим зробити? Не знаю. Треба запитати у Авакова, це ж не я її подарував. За що можна нагородити телеведучу новин? За справи в зоні антитерористичної операції. Зараз немає можливості поспілкуватися з міністром. Він спілкується зараз з колегами. Юрій Стець, не знаю, за що ви вручили пістолет Яні Конотоп, можете? Є деякі журналісти, яким я вручаю нагородну зброю. А за що? Ви мені можете вручити нагородну зброю? Я вас не знаю. Якщо я буду бачити, що ви працюєте добре, скажімо, в зоні антитерористичної операції, то я подивлюся на вас. Тобто Яна Конотоп працювала? Яна Конотоп, ну давайте не перебивай, раз я даю. Яна Конотоп, якщо є у нього наградна зброя, я так припам'ятаю, ну вроді би є, да. То вона робила нашу справу вместе з цими хлопцями, в тому числі в зоні антитерористичної операції за ці роки.
Щоб отримати нагородну зброю, потрібно, нагадаємо, зробити значний внесок в охорону порядку або захист прав і свобод. Втім, що таке значний внесок, визначить сам міністр. Будь-яка дієздатна особа, яка має право володіти вогнепальною зброєю, може за значний внесок у охорону громадського порядку, за захист конституційних прав та свобод громадянина бути нагороджена почесною відзнакою вогнепальна зброя. А що таке значний внесок? Критерії значного внеска в даному наказі не прописано. Наказ, за який міністр МВС може нагороджувати зброєю цивільних, спирається на наказ міністра МВС, який базується на внутрішніх інструкціях МВС. Простіше кажучи, МВС самі собі це дозволили, зазначає юрист. В цьому наказі міністерство, знову ж таки, вийшло за межі повноважень, наданих законом Конституцією, легалізувало через Міністерство юстиції. Він, очевидно, виходить за рамки наданих повноважень міністрові і статті 19 Конституції України. Вони не можуть розширяти собі повноваження на ті, які їм безпосередньо дає закон. Для цього він і називається підзаконний акт, щоб врегулювати якісь неврегульованості, але не збільшувати повноваження. Якщо покупатись у правових підставах, за якими МВС так щедро роздає стволи, то можна знайти певні юридичні сумнівності цього збройного фестивалю. Однак, хто має копатись? Прокуратура? Судді? Вони всі в нагородних списках. Голова Вищого адміністративного суду України, озброєний до зубів, Олександр Нечитайло задекларував любов до стрілянини. Мисливський карабін «Блазер», німецький тройник «Крікгоф» і ще один німецький «Зауер». Вартість такого нового арсеналу значно вища від річної суддівської зарплати. І таку габаритну зброю не сховаєш за суддівською мантією. Та й навіщо, якщо є компактний пістолет «Таурус». Ми знаємо, що це нагородна зброя. Скажіть, будь ласка, ви її носите з собою? Бачите, зараз. А скажіть, будь ласка, як ви отримали нагородну зброю? Ви ж не є співробітником МВС. Ви можете прокоментувати? Я перепрошую, давайте ми зустрінемося окремо, коли буде оголошена конференція, і ми поговоримо стосовно нагородної зброї. Суддя пов'язує таку відзнаку з власною безпекою, мовляв, посада зобов'язує. Конечно, естественно, мне же надо воспринимать, кто я должен занимать. Понятное дело, что я его ношу, потому что я себе думаю защитить. Мне нету права, я отказался от государственного права. В будівлі поруч теж озброєний голова суду. Андрій Горяйнов очолює Київський апеляційний адміністративний суд. Скажіть, будь ласка, за що Аваков озброє? За що Аваков нагородив вас після? Я не буду нічого зараз казати, тому що в мене засідання. Та після засідання голова суду теж нічого казати не хоче, бо справи в нього невідкладні. Зараз я вибачаюсь, в мене невідкладні поточні справи, тому... А ви носите з собою? Ні, я нічого не ношу з собою. Голова Київського апеляційного господарського суду Олег Хрипун теж озброєний. В суді теж «Таурус». Ну, це маленькі просто пістолети, які зручно носити з собою. Сергій Могил, заступник голови Вищого господарського суду України, отримав «Форд 1705», але коментувати це категорично відмовився. Так само не захотів говорити про свій пістолет Морголіна суддя Конституційного суду України Сергій Сас. У скандального прокурора Києва Сергія Юлдашева – пістолет «Таурус» і ще «Сміт Вессон». У не менш скандального голови Київської міської митниці Дворака – «Таурус». Податківці та митники, прокурори й судді, депутати та міністри – всі потребують захисту і отримують зброю. Фіналізуємо стосовно нагородної зброї. Знаєте, складається таке враження, що і МВС, і деякі нагороджені якось не зовсім розуміють термін «нагорода». Нагорода, вона має бути за щось, а не тому, що просто дуже треба. Тому маю пропозицію. Давайте оцим нагородженим, які мене нагородили, тому що мені потрібно себе захищати, будемо платити премії. Величезні. Я не знаю, працюють вони, може, і так собі, але певен, не лише зброя, гроші їм теж дуже-дуже треба. До речі, про гроші. Міністерство внутрішніх справ запевняє, що не купує зброю для нагородження. В наказах міністра прямо сказано – виділити зі складів. З сучасної зброї на складах МВС може бути те, що випускає НП «Форд» МВС, тобто це Джеріхо полімерний, «Форти» – вся лінійка пістолетів «Форд». Звідки беруться дорогі закордонні іграшки на кшталт «Хеклер» і «Коху», «Глоків» та «Кілтеків»? В кількох наказах про нагородження зазначено – прийняти до каси кошти як відшкодування витрат на закупівлю зазначеного майна. Простіше кажучи, купи собі, що хочеш, а МВС тебе ним нагородить.
Людина хоче якийсь зразок зброї, який не є на, в даному разі, розпорядження Міністерства внутрішніх справ, але вона за свої кошти готова придбати його. І таким чином він купує фактично цей зразок зброї і потім заохочується ним за заслуги відповідно до обґрунтування зазначеного у клопотанні. Відштампуй медаль, намалюй грамоту, купи пістолет, попроси, і тебе цим нагородять, не шкода. Нагородну зброю я вручав і буду вручати. Це повноваження міністра, і це добра справа. От тільки медалі вручають публічно, імена не приховують. А нагородну зброю цивільним особам в МВС дарують надзвичайно рідко. В МВС не приховали нагородження Руфера Мустанга, який додав українських кольорів Москві. Піарили нагородження водія, який перешкоджав вбивці поліцейських у Дніпрі. Публічно заохотили кількох волонтерів. Та ці люди й самі ніколи не приховували своїх облич та імен. Чи не тому, що на відміну від бійців кабінетних військ, вони впевнені, що гідні відзнаки. А на сьогодні все. З вами був Денис Бігус та програма «Наші гроші». До зустрічі!